Дніпро мітить у рекордсмени із кількості спроб отримати логотип міста або піддатися брендуванню. Спроби створити графічну візитку Дніпра, яка стане впізнаваною та дієвою, здійснювали принаймні тричі за останні 5 років. І от маємо знов агентство розвитку Дніпра оголосило про відкритий конкурс на найкращу концептуальну ідею бренду та логотипу нашого міста. Кожен дніпрянин може взяти участь у конкурсі, його положення опубліковані на сайті агентства. Перед тим, як пропонувати власну ідею, організатори радять учасникам ознайомитися із напрацюваннями у сфері розробки іміджу міста, а також із результатами соціологічного дослідження. Конкурс на ідею бренду Дніпра стартує 8 червня. Його перший етап триватиме 15 днів. Найкращі варіанти конкурсантів представлять на громадське обговорення у форматі онлайн-голосування. Підсумки оприлюднять у середині липня. Організатори впевнені, що наявність ефективного бренду та його правильне просування – невід'ємна складова успішного розвитку міста та бізнесу. Директор департаменту туризму Мінекономрозвитку України Іван Ліптуха зазначає, бренди міст працюють краще, ніж бренди держав. Дуже важливо знайти саме свій імідж і свій бренд, який як для українців, так і для іноземців стане головним образом, який ви зможете транслювати. І дуже важливо, щоб всі стейкхолдери, тобто і органи влади, і бізнес-асоціації, і самі жителі були ретрансляторами цього бренду. Вони всі повинні говорити в унісон про одні ті самі речі. На другій бренд-сесії агентства розвитку Дніпра презентували результати соціологічного дослідження. Воно дозволило виявити основні іміджеві напрямки міста, з'ясувати, які асоціації існують навколо Дніпра і сформувати його комплексне бачення містянами. Отже, більшість дніпрян асоціює місто із набережною і вважає, що Дніпро уособлює Дмитро Яворницький або Олександр Поль. Саме це, на думку координатора напрямку брендингу Ярослава Ярошенка, є показником зрушення суспільної свідомості. Ми не очікували такого від нашого міста, такої палітри думок, такої струкатості поглядів на наше місто. Наше місто велике, унікальне, кожен має своє бачення його, але є речі, які дійсно нас об'єднують. Є речі, які нас роблять дніпрянами. Саме на цьому ми і будемо продовжувати нашу роботу, наші діяльності. Георгій Марков, Максим Будриченко. Новини 9 каналу.